Прозвучала тривожна сирена. Організовано з противогазами на плечах працівники Ужгородського профтехучилища спускаються у сховище. Приготуватися до виконання своїх обов'язків. Це приміщення у підвалі училища. Тут є все необхідне для укриття людей у разі надзвичайних ситуацій. 720 персон може бути розміщено тут. Тут знаходяться класи, тут знаходиться стрілковий тир, фільтровентиляційна кімната, кімната для санітарних вузлів, кімната для запасу прісної води, яка постійно регенерується. Значить, на протязі 12 годин цей об'єкт має бути приведений до надлежачого стану, переобладнані кімнати під сховище. Є тут і вбиральні, душові, і водосховище. То є питна вода. Кожен резервуар має 2 тонни води в загальному 6 тонн. Забезпечення життєдіяльності цього об'єкта. Також є спеціальна кімната фільтровентиляційної установки. На випадок, якщо надзвичайна ситуація сталася зимою чи вночі, у цьому приміщенні є власний генератор. Це є електростанція.